Доброго дня! Клуб Семпліар повертається, і я вже обрала наступний центральний елемент для цієї подушечки. І вибір мій зупинився на от такої морської черепахи. Вона не складна, картинку я обов'язково додам в групу, не пам'ятаю зараз, чи є вона там, чи ні. Що треба нам знати про цю черепаху? От дивіться, отут в мене мушля, вона повністю заповнена. А оця черепаха як центральний елемент, мені треба поміркувати. Якщо я розбиваю на сектора оцієї панцир черепахи, то її лапки та оця голова, вона не повинна відволікати своєю заповненістю. Тобто вони, ці елементи, будуть прозорими. Я зробила тільки контури. Можливо, якусь одну деталь пізніше я заповню, але це, якщо це буде тільки одним кольором, так, щоб воно виглядало, начебто камінчик якийсь вставили. Які шви сьогодні вивчаємо? Це звичайний контурний шов вперед голка, який ми виконуємо спочатку отак, пунктірчик, а потім повертаємось і заповнюємо проміжки. І другий шов, він начебто не має назви. Я можу сказати тільки категорію швів, до кого він відноситься. Це таке середнє між мережним, довбаним, категорія шву – виколювання. Але це не 100% він. Чому? Тому що коли я його виконувала, я не зберігала технологію оцих старовинних швів. Я просто робила таку собі імітацію, щоб красиве коло вийшло от з такою дірочкою. Там дірочка. Оце очко, воно теж виконано таким швом. Але я вже не намагалась от там в центрі зробити дірочку. Що таке мережене? Мережене, коли ми обкручуємо плетіння 2 на 2, поступово роздвігає нитки від центру до краю. Що таке довбане? Довбане, коли ми обкручуємо плетіння 3 на 3, але отут ще в центрі зберігається центральне плетіння, яке ми потім перерізаємо після того, як закінчили оцієї шов. Рухатись ми можемо в прямому напрямку чи по діагоналі. Де ми можемо зустріти такі шви? Це білі сорочки покуття. От у Ірини Зайцевої є такий на календаріку зразочок. От, кому цікаво, він дуже класно показує, от як можливо рухатись от такими швами і створювати такі малюнки. Ще раз нагадаю, що той шов, який я використовую, це тільки декоративна імітація. Вона взагалі не зберігає технологію, справжню технологію цього шву. Третім кутовим елементом в мене буде мушля, тільки іншої форми. Я її вже намалювала, отак от розрізала для того, щоб мені було зручно її переводити на тканину. Ну, а ми повертаємось до нашої черепахи. Як її перевести на тканину? Я спочатку намалювала на бумазі, потім вирізала і отут в центрі спеціально прорізала отакі дірочки, щоб я могла красиво обвести оцю центральну частинку. Який ще варіант можливо переводу такого малюнка? Ви можете роздрукувати на бумазі такий малюнок, а далі покласти скло зверху, потім сам малюнок черепахи, а зверху тканину. І треба зробити так, щоб світло, лампа була нижче, ніж скло. І просто обводити по контуру. Оскільки в мене вже готовий трафарет, я просто обвела оцю черепаху. Бачите, далі домальовую панцир, з'єднує оці частинки. Тепер мені треба отак зробити. Приблизно так зберігаю напрямок. Ще домальовую панцир.
Отут хочу звернути вашу увагу, оскільки черепашка у нас начебто боком знаходиться трошки, то от бачите, я тут намалювала, як такий бордюрчик, що ли, бокова частинка, то я теж саме зроблю. Так, і домалюю. От тут вона буде спочатку широка, а потім буде уходить на таке суження. Так, домальовую оці частинки. Так. Ну от, мені здається, що вона майже готова. Додаткові малюнки на лапках, я думаю, що це вже ви самі хочете чи не хочете таке робити. Я їх не буду показувати, бо це все одне той же самий шов перед голка. Що ще запропоную? Оцей контур самого панциря непогано було б зробити якимось таким контрастним кольором. Бо якщо у нас лапки такі коричневі, то треба, щоб цей панцир не зливався з самою черепашкою, бо отут я спеціально залишила от такий начебто пунктір. Це дає нам такий ефект, наче панцир бугрістий. А тепер, та-дам, невеличка об'ява. Я хочу вам розказати, що відкрила свою сторінку на платформі Patreon. Що таке Patreon? Це платформа, на якої ви можете підтримати людей, які навчають інших. Тобто, наприклад, я, як майстриня вишивки, яка вас навчає в інтернеті, ви можете мене підтримати. Мінімальна ставка – $1 на місяць. Це така підтримка, начебто моя зарплатня. Бо ви ж розумієте, що безкоштовно працювати неможливо. Тому от така підтримка на дальніший розвиток, воно начебто стимулює майстра. Які є варіанти підписки на Patreon? Перша категорія – це патреони. Люди, які самі обирають, скільки вони готові кожного місяця сплачувати для того, щоб користуватися цим контентом. До $3 вони вирішують. Це мінімальна ставка $1, а далі до 3. Їм будуть доступні відео, які не входять в безкоштовний контент, який є зараз на YouTube. Ще одна підписка від $3 називається «Майстриня». Ці підписчики будуть мати можливість бачити контент і для патреонів, і ще свій окремий контент, в якому я буду супроводжувати під час створення конкретної сорочки. От зараз в мене вже загружається контент «Льоля», де відснят матеріал від нуля до останнього шва. Там же будуть всі нюанси роботи, деталі, секрети, які використовую. І це буде доступно по підписці в $3. Відео планується виходить один раз на тиждень для кожного варіанта підписки. Тобто категорія Patreon отримує одне відео на тиждень, а категорія «Майстриня» отримує 2 відео на тиждень. Я спробую ще пізніше записати більш подробне відео, що стосується Патреону. Ну а ми продовжуємо працювати. І перше, чого ми починаємо, це ми робимо контур панциря черепахи. Зовнішній контур. От той внутрішній поки що не чіпаємо. В мене робоча нитка заправлена, це муліне в 6 складень. І я роблю просто додатковий такий невеличкий один стібочок. Він буде імітувати от таку петлю, за що я буду чіплятися, коли починаю самий перший раз. Це буде тамбурний шов зворотнього напрямку. І ще раз нагадую, якщо ми рухаємось по скругленій такій лінії, то ми постійно із середини прокалуємо на зовнішню, і від центру на зовнішній край.
тоді цей шовчик буде красиво лягати знов від середини, від центру до, на зовнішній край. І так рухаємось. Ще один момент. Оця сторона черепашки, цей край, він начебто ближче до нас. Тому я пропоную сильно не стягувати оцю нитку для того, щоб ця косичка була товстенька. А в іншу сторону контур я знов чіпляюсь от за цю першу петлю, тільки я вже буду трохи натягувати оцю ниточку, тому що це дальша сторона від нашого ока. І рухаюсь вже в протилежному напрямку. Єдине, що пам'ятаємо, що від центру на зовнішній край оголка заходить під час цього тамбурного шоу. Навіть якщо ви зробите крок оцих стібочків менше, ніж отут, воно теж візуально буде красиво виглядати, наче бусинки такі. Так, ну і ми рухаємось до хвостової частини. Ще хочу показати, що отак, на всяк випадок, що я підібрала, просто так взяла кольори, які для цієї черепашки буду використовувати. Оцей самий темніший я взяла на контур. А от з цим, мабуть, буду працювати вже на заповнення. Частина контура тамбурним швом зворотнього напрямку зроблена. Далі я переходжу до звичайного контура вперед оголка. Починаю отут. А далі рухаюсь, намагаючись зробити однакові стібочки. От, ну, наприклад, по дві ниточки. Підчепила, пропустила, вийшла. Підчепила, пропустила, вийшла. Оголочка сама підказує вам, в якому напрямку йти. Тобто, ви бачите, оголка задає, ви вже будете бачити, як ваша нитка буде лягати, чи зберігає вона цей напрямок цього контуру. І от рухайтесь в такому напрямку. Ми доробляємо контур отак. Трохи проходимо сюди, а потім повертаємося, заповнюючи оці проміжки. І будемо рухатись на обводку голови. Також таким же самим шляхом. Тепер, коли ми повертаємось, бачите, як нитка заходить? Вона начебто нижче, ніж оцієї шовчик. І якщо ми її отут же проколюємо, то у нас не буде рівної лінії. Нам треба буде вколоти її вище оцього стібочку. Бачите? От тоді вона буде лягати рівненько. Ще вона може створювати таку невеличку, начебто, волну. Ми дуже схожий шов робили от тут. Тобто він буде імітувати оцей шов, але це не він. Або ще один варіант, який ви можете зробити, це проколювати. У нас нитка муліне в 6 складень, і трохи проколоти оцей стібочок, коли ми входимо, і коли ми виходимо, теж трохи проколоти. От тоді цей стібочок теж буде лягати рівненько. Тобто вам обирати або цей спосіб перший, або другий. Ще раз покажу перший. Перший, коли у нас нитка, бачите, трохи нижче цього стібочку виходить. А заходимо ми вище наступного. Але це все одна і та ж дірка. Цей шов вивчають на самому першому уроці на всіх вишивальних курсах. Отже, контури лапок, панциря і голови я закінчила. Оці всі декоративні елементи я буду вже потім робити. А зараз
я буду навчати вас, як робити от таке вічко. Пам'ятаємо, що нитка моліне в 6 складень, вона знаходиться на зовнішньому колі. І я вже знайшла центр. Все, що треба пам'ятати, те, що голка рухається від центру на зовнішній край. І оскільки у нас тут така крупна тканинка, то ну, як можу, так і роблю. Я намалювала оцей контур і намагаюся кожну ниточку підчепити, щоб вона увійшла у це коло. Трохи поправляю. Можливо, отут я пропустила одну ниточку, але це вже не буде коло. Тому от рухаюся далі. На льоні це зручніше використовувати, бо там ниточки, плетіння ниток, воно тонке, і там краще отакі округлі форми виходять. Але воно, мені здається, і тут непогано буде. Головне підтягувати. З кожним натягуванням нитки у вас дірочка в центрі становиться більше. Вона так відкривається. А я продовжу рухатись по контуру. Періодично повертає п'яльця так, щоб було зручніше робити оцю підтяжку. Для перфекціоністів, потім, коли ви зробили отаке вічко, ви можете зробити додаткову обводку цього вічка, щоб сховати отут такі, бачите, іноді буває дірочка. Трохи поправляємо. Так, підтягнули, і мені залишилось майже нічого для того, щоб закінчити оце вічко. Хто боїться працювати по колу, можете зробити його квадратним або як товмацька зірка. Це теж буде красиво і цікаво виглядати. І от дивіться, в мене майже останнє плетіння, яке я чіпляю. І все. І в мене оце вічко, воно готове. І от бачите, зараз куди буде рухатись нитка. От я, вона повинна залишитись отак під натяжкою. Тобто мені треба потім отут починати шов перед голку. Але я з вивороту зачеплюся. Зараз показую. Бачите, так, щоб натяжка залишилась, я чіпляюся от за цей контур. Все, вона там буде. А після цього я вже можу продовжувати робити обводку оцих ліній на голові цієї черепахи. Підтягнула. Бачите, красива дірочка залишилась. Продовжуємо працювати з елементами виколювання. І хочу звернути вашу увагу. Оцей глазик, який я робила, він товщиною 6 ниток. Оці елементи на панцирі, вони в 4 нитки. І воно красиво виглядає. Отут ми робили в 6 ниток,
і воно виглядає по-іншому. Я вже спробувала зробити в 4 нитки, і мені якось не дуже подобається. Але до чого я це все кажу? Що треба буде спробувати на вашій тканині, як воно буде виглядати у вас, і як буде поводити себе оця нитка. І тому я вирішила, що все ж таки от такі великі елементи я спробую зробити в 6 нитка в 6 складень, бо отут маленький елемент пробувала в 4, мені не сподобалось. Мені здається, що не вистачає об'єму. Як ми рухаємось? Треба запам'ятати, що початок завжди на зовнішньому колі і заходимо ми всередину і рухаємось в цю сторону. Далі, початок завжди повинен бути отут біля контуру. Чому? Тому що коли ми зробимо цю обводку, виколювання, то останній стібок буде стриміться от сюди, к цієї обводки, там ми зачепимось і голку виведемо знов от в цьому ж, в цієї точці. І кожного разу ми будемо починати в однієї самій точці. Все, я думаю, що повторювати вже більш не буду, просто починаю рухатись по колу. От в мене зараз буде останній стібочок, і я виводжу голку на виворіт, чіпляюсь за оцієї контур, знов перевертаю на лице і вхожу от в той же самий точці. Можете чередувати з іншим кольором, теж буде красиво. Забула ще сказати, для тих, у кого тематика не морська, хто обрав інший малюнок, що важливо для вас? Теж зробіть спочатку контур будь-яким швом з тих, що я показала. Ну, а оці виколювання ви теж можете ловко придумати, де його вмостити. Бо я вірю, що у вас є багато фантазії і ви все можете зробити. На сьогодні навчальний процес закінчено. В кінці відео ви побачите фото вже з закінченими елементами того, що ми сьогодні проходили. І ще хочу нагадати, що не забувайте, що під кожним відео є посилання на мою сторінку в Фейсбуці, на Інстаграм, а також там буде посилання на Patreon, якщо хтось хоче підтримати мене, щоб продовжувати навчання. Тому підписуйтесь на мій канал. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. З задоволенням буду відповідати. А ще не забувайте, що в п'ятницю виставка в експоцентрі на Лівобережці. І п'ятниця присвячена Дню вишиванки. Тому до зустрічі на виставці!